Не святкове послання на різдвяній листівці. Шестирічна дівчинка із Лондона отримала повідомлення із китайської в'язниці. Хто просить її допомоги, розповість Світлана Чернецька. У цій сім'ї до свят підготувалися завчасно, прикрасили ялинку, оселю і взялися писати різдвяні листівки. Шестирічна Флоренс попросила батьків купити кілька десятків, щоб відправити усім однокласникам. Я сиділа, писала побажання, а десь на шостій чи восьмій листівці побачила, що хтось уже на ній написав. Там було написано від руки: «Ми в'язні, яких змушують працювати проти нашої волі». Ось це послання. У ньому вказано, що пишуть іноземні в'язні із тюрми Цинпу у Шанхаї. Вони просять звернутися до правозахисних організацій і, зокрема, повідомити Пітера Гамфрі. Моя дочка спершу подумала, що це жарт. Покликала маму і каже: «Дивися, хтось тут уже щось написав на цій листівці. Правда ж смішно?» Але потім ми прочитали, що там написано. Я був шокований, коли побачив ці рядки. Та відчув відповідальність передати його Пітеру Гамфрі, як цього просили у листівці. Батькам вдалося зв'язатися із тим самим Пітером Гамфрі. Як виявилося, 4 роки тому він сам був в'язнем тюрми, про яку йдеться у листівці. Тож припускає, що це послання від його колишніх співкамерників, які досі у неволі. Сам Гамфрі каже, потрапив за грати за сфабрикованими звинуваченнями, які ніколи не розглядалися у суді. Коли я був у цій тюрмі, робота в'язнів була добровільною. Тобто ті, хто хотів отримати копійки, щоб купувати якісь побутові речі, як то мило, зубну пасту та печиво, працював. Але за останній рік робота в'язнів стала примусовою. Щойно ця історія набула розголосу у пресі, листівки відкликали із продажу, а мережа супермаркетів призупинила співробітництво із китайським заводом, де їх виготовляли. Нам огидне використання праці в'язнів, і ми ніколи б не дозволили цього у нашій мережі. Ми були шоковані такими звинуваченнями. Заковика у тому, що лише минулого місяця цей завод поблизу Шанхая перевіряла незалежна аудиторська компанія. І вона не виявила використання рабської праці в'язнів. Втім, тепер виробництво проінспектують ще раз. І якщо звинувачення підтвердяться, цей завод виключать зі списку постачальників. Це далеко не перший випадок, коли китайську продукцію супроводжують послання від в'язнів. Приміром, у США 7 років тому виявили листа із описом катувань та переслідувань. Його заховали у коробці з прикрасами на Геловін. Втім, у Китаї усі звинувачення називають фарсом. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».